Інформаційний день розпочинає свою роботу. Чимало зараз тем до обговорення, але головна, звісно, засідання парламенту, яке розпочнеться менше ніж за півгодини. Зокрема, на роботу не ходять, а зарплату отримують. Більше так не буде. Мовиться про народних обранців. Принаймні, не станеться так, якщо відповідний законопроєкт проголосують у Верховній Раді. Сьогодні він є в порядку денному. Покарання гривнею депутатів-ледерів, а також інші законодавчі ініціативи. Про все це поговоримо. В цих 20 хвилинах поговоримо ми з двома фракціями, з Голосом, а також з Європейською солідарністю. На тепер маємо на зв'язку Олексія Гончаренка, народного депутата від Європейської солідарності. Пане Олексію, доброго ранку. Ну і добрий, чи будете ранок Підтримувати ви покарання гривнею для депутатів, які працювати не вельми хочуть? Звичайно, що ми підтримуємо позицію щодо того, що ті, хто не ходять на роботу, не мають отримувати заробітну платню. І це зрозуміло, і тут народний депутат не має відрізнятися від інших професій. Але треба бути дуже обережними з тими законами, які тут в турборежимі просувають, бо під виглядом добрих законів нам вже неодноразово втюхівали маленькі правочки, наприклад, про те, що в закон про там ядерну енергетику, як там захищати вагітних, молодь і так далі, всунули правочку, яка дозволила імпортувати електроенергію з Російської Федерації. І сьогодні вже потоками ми закуповуємо електроенергію з країни-агресора. В закон про підприємців всунули маленьку правочку, яка переділює ринок тютюнових засобів на користь окремих депутатів від «Слуги народу». Тому ось коли ви кажете саму ідею законопроекту, а тут треба ще бути надзвичайно ретельним і пильним, щоб в добру ідею не було вставлено якесь дуже гнилі речі. Ну і ще одна історія, яка стосується власне депутатської діяльності, це скорочення кількості депутатських запитів. Бували певні маніпуляції з боку народних обранців. На цьому теж треба заакцентувати щодо цих запитів. От що це може означати? Розтолкуйте нам. Насправді, і сьогодні можна подавати тільки два депутатських запити на тиждень, і, в принципі, ця норма зберігається. Там є певні речі щодо того, що не треба зачитувати запити і витрачати якби час Верховної Ради на зачитку цих запитів. От в цьому, в принципі, це є розумна річ, але наша фракція вже неодноразово звертала увагу керівництва парламенту, що всі ті зміни до регламенту, а все, що ви зараз кажете і питаєте мене, це зміни до регламенту Верховної Ради. Так ось всі вони якісь абсолютно несистемні. Один законопроект про щось там міняє в депутатських запитах, інший щось там по порядку роботи комітетів. А ми кажемо, давайте зробимо один нормальний законопроект, який в цілому відкоригує регламент роботи Верховної Ради з урахуванням і досвіду і сучасного дня. Ну, головним питанням, мабуть, нинішнього дня буде прийняття так званої суддівської реформи, зокрема, скорочення складу Верховного суду з 200 до 100 суддів. Також сьогодні ми побачили критику щодо вашої фракції, також фракції інших опозиційних фракцій з боку Центру протидії корупції. Вони кажуть, що ви подали чимало правок, і все задля того, щоб президентський законопроєкт про судову реформу загальмувати. Зокрема, тут наводиться аргумент, буцімто не маєте ви довіри до міжнародних експертів, натомість пропонуєте, щоб суддів обирали адвокати, судді, науковці, членів кваліфікаційної комісії, маю на увазі. Роз'ясніть нам, будь ласка, то ви підтримуєте ініціативу таку президентську чи ні? Дякую за ваше запитання. Значить, перше, Центр протидії корупції не можна називати незаангажованою організацією, бо їхні представники сьогодні в складі фракції «Слуга народу», і зрозуміло абсолютно, що я не можу їх назвати незаангажованими. Друге, це не наша позиція тільки, це позиція Генерального секретаря Ради Європи. Чи Центр протидії корупції і інші вважають, що Генсек Ради Європи заангажований якимось чином в українську політичну реальність і корупційні справи? Генсек Ради Європи написала листа до нової української влади з проханням не поспішати з прийняттям цього закону і відправити його на експертизу в Венеціанську комісію, тому що він може бути небезпечним. І тепер саме головне, що ж там пропонується? Фактично пропонується заблокувати роботу Верховного суду України, зменшивши в два рази його кількість суддів. А щоб ми розуміли, сьогодні вже Верховний суд України з нинішньою кількістю суддів ледь-ледь порається з тим напливом звернень громадян, які йдуть туди. Що це означає? Це не те, що ми зекономимо там на 100 суддях зарплату, ні. Це ми мільйони українців
позбавимо доступу до справедливого правосуддя. Люди сьогодні часом чекають роками на судовий вирок, щоб захистити себе. А якщо сьогодні ще зменшити Верховний суд, то люди можуть чекати десятиліттями. І який в цьому сенс? Це є абсолютно неправильно. Хочу звернути вашу увагу, що не тільки наша фракція Європейської солідарності, але й фракція «Батьківщина», і фракція «Голос» виступають на Верховній Раді з поправками і кажуть, що той закон, який запропонований, це є дуже і дуже погано і абсолютно не по-європейськи. Щодо наступних днів роботи парламенту, то вже точно знаємо, що в п'ятницю нам буде такий теж насичений день. Година запитань до уряду врешті повернеться, бо не було поки що за останні півтори місяці. І також буде розгляд бюджету. Ще які важливі законодавчі ініціативи цього тижня будуть? Маєте інформацію? По-перше, хотів би сказати вам щодо години запитань до уряду. В нас прем'єр-міністр знаходить час боротися з якоюсь халабудою на якоїсь будівлі в місті Києві. Це не жарт. Він вчора провів спеціальну нараду щодо якогось нахалстроя на криші одного з домів Києва. А знайти час прийти в парламент, відповісти на питання народних депутатів, він півтора місяця не може. Ну, нема часу в людини, ну що ти тут зробиш? Тому нарешті завтра вони прийдуть, і, вибачте, в п'ятницю вони прийдуть, і ми хоча б будемо мати годину запитань до уряду. Щодо інших важливих законопроєктів, насправді порядок денний є дуже великий, і там є далі дуже небезпечні речі. Наприклад, на сьогодні стоять закони, які продовжать політику фіскалізації, тобто погіршення умов для ведення бізнесу в Україні. Ми вже це бачили по ФОПам, тепер це розповсюджується вже, в принципі, на всю економіку. Ми будемо виступати по цих питаннях, але такі речі ще й в цьому вже горезвісному турборежимі можуть нанести велику шкоду державі і конкретно людині. Зрозуміло. Якщо говорити про сам бюджет, то звісно, що ми на загал не можемо його проаналізувати зараз за декілька хвилин, але візьмемо такий аспект. Стартує опалювальний сезон, 15-те число у нас уже є, в будинках поки що не вмикають, соціальну сферу підключають. Якщо говорити, зокрема, про субсидії, то в цьому бюджеті закладено на 7 мільярдів гривень менше на субсидії. Чи звертали ви на це увагу і як ви думаєте, чи можна говорити про якийсь такий процес скорочення субсидіювання населення? Ми звертаємо на це увагу, ми про це кажемо нашим колегам. Вони нам кажуть, що якщо буде потрібно, то додадуть. Ну, але чому одразу не робити нормально, не зрозуміло. Взагалі по цьому бюджету надзвичайно багато питань. Обіцяли завершення епохи бідності. При цьому пенсія мінімальна 1672 гривні закладається. Це завершення епохи бідності. Освітянам, вчителям взагалі немає реального підвищення. При тому, що на виборах обіцяли 4 тисячі доларів, ну так навіть сьогодні навіть 4 тисячі гривень не хочуть додати. І там взагалі ніякої реальної гривні, тільки на рівні інфляції. І таких питань є надзвичайно багато. В той же час знаходяться гроші на збільшення видатків на Офіс Президента, на фіскальні органи, на все таке важливе для них. Тому слуги народу вже відчувають себе хазяями, це очевидно. Дуже вам дякую. Олексій Гончаренко з нами був на зв'язку, народний депутат від Європейської солідарності. Ми говорили про плани на нині, і не тільки на нині, на весь тиждень парламенту. Зокрема, нагадаю, що сьогодні за судову реформу, як її бачить президент, візьметься парламент. Вже другий день триває таке голосування в Верховній Раді, а все тому, що є чимало правок, близько 300, як вже наголошували, зокрема, і громадські активісти. В чому суть цієї реформи суддівської, зокрема, суд скорочується в кількості служителів ФЕМІДи з 200 до сотні. Це, до речі, викликало чималу критику, зокрема, з боку міжнародних українських партнерів. І поки що ми аналізуємо, журналісти і експерти аналізують про те, які це наслідки може мати. Бачимо, що, наприклад, Центр протидії корупції має геть іншу точку зору. Зокрема, Галина Чижик у себе на сторінці в Фейсбуці розкритикувала опозицію за внесення таких правок. Вона здивована такою точкою зору депутатів, зокрема, із Європейської солідарності.
більшості із «Батьківщини», а також із фракції «Голосу». Побачимо, як сьогодні будуть засідати народні обранці, чи встигнуть вони сьогодні, зрештою, дорозглядати ті правки. В принципі, вчора близько 200 вже їм вдалося їх розглянути, а їх понад 300. Принаймні таке повідомляє Центр протидії корупції. Також сьогодні до обіду буде засідати Рада. Вже після обіду будуть засідати комітети. Зокрема, будемо мати можливу інформацію із комітету, який стосується агропромислової, агрополітики, точніше, ринку землі. Вже є 11 зареєстрованих законопроєктів в цьому профільному комітеті, один урядовий, і який мав такий величезний шквал критики з боку фермерів. Зокрема, вони протестували проти того, щоб продавали землю іноземцям. Отож, є певні зміни з цих 11 законопроєктів, обіцяють нам зробити один, зібрати докупи найкраще. Принаймні, таке говорить в комітеті. Маємо вже на зв'язку народну депутатку від «Голосу» Галину Васильченко. Пані Галину, доброго ранку вам. Доброго ранку, вітаю всіх. Перше моє запитання буде сьогоднішнього порядку денного. Що, на вашу думку, є найважливішим? Я так розумію, що все-таки суддівська реформа. Ви її підтримуєте чи ні? Дуже дякую за ваше запитання. Так, ми вже протягом другого дня будемо розглядати закон 1008, який, власне, стосується реформування суддівської системи. І вчора протягом цілого дня відбувалося багато дискусій на цю тему. Сьогодні будемо продовжувати. І тут я ключове хочу сказати, що добре, що ми почали працювати в більш спокійнішому режимі, ніж це було на початку вересня, та й, зокрема, цілий вересень. Адже такі важливі реформи, такі важливі законопроекти повинні розглядатися в деталях. Всі, хто є компетентними, зокрема юристи, адвокати, які мають багато своїх правок, пропозицій, вони надають такі пропозиції. І тут є дуже важливим прийняти виважені рішення. І я не розумію, навіщо поспішати з такими рішеннями. Дуже важливо дочекатися, на нашу думку, є висновки Венеційської комісії, європейських експертів. І тоді, зваживши всі пропозиції, проаналізувавши, приймати відповідні рішення. Ми теж зараз, наші колеги з фракції, подавали багато правок до цього законопроекту. В нас відбувається внутрішня дискусія. Будемо дивитися, що з цього буде враховано, що ні, і відповідно визначатися сьогодні з голосуванням. В п'ятницю вже матимете можливість запитатися в прем'єр-міністра. Зокрема, хотів би запитатися, а які питання головні для вас є, скажімо так? Тому що півтора місяці ми не чули відповіді від урядовців на запитання саме народних обранців, принаймні у парламенті. Ну, насправді дуже цікаво буде, будуть питання стосуватися бюджету. Зокрема, ми знаємо, що зараз знаходимося в бюджетному процесі і мали вже відповідну презентацію, представлення самого бюджету, проекту. І свого боку теж готувала, і я, зокрема, і мої колеги, багато правок, особливо в контексті децентралізації і забезпечення розвитку регіонів. Будемо бачити, що з того враховано, що ні. І, зокрема, якщо говорити про мене, то мої ключові питання будуть стосуватися бюджету. Ну, але також маємо на порядку денному питання земельної реформи, яке зараз широко обговорюється. І теж, думаю, що дуже багато питань залу, зокрема, і від нас буде в цьому контексті. До речі, ці всі речі є насправді дуже пов'язані, бо ми чітко розуміємо, якщо відкривати ринок землі, наскільки важливим є, власне, реформування судової системи, аби не відбулося створення в Україні ще один монопольний ринок, щоб не відбувалася купівля кількома олігархами чи кількома кланами сільськогосподарської землі в Україні. І якщо люди, фермери, власники земельних паїв будуть довіряти суддям, якщо в нас буде справді реформована суддівська система, тоді це все можна проводити якісно, як воно відбувається в багатьох розвинених країнах.
От якраз про земельну реформу. Сьогодні о 15-й на Грушевського буде засідання профільного комітету. 11 законопроєктів. Спочатку уряд говорив про одне, про те, що зареєстровані юридичні особи, власниками там чи засновниками, якими є іноземці, зможуть купляти українську землю. Тепер в «Слузі народу» говорять інше, про те, що до 2024 року тільки українці зможуть чорноземи українські купляти. Але компанії, які працюють іноземні в Україні і які орендують землю, от ту, яку орендують, ту й зможуть купити. Яку би ви схему продажу і взагалі ринку землі пропонували? Якої дотримуєтесь? Я, зокрема, теж разом з моєю колегою Юлією Клименко минулого тижня були запрошені на круглий стіл від реанімаційного пакету реформ, де обговорювалися з експертами, з фермерами, з представниками уряду різні концепції і варіанти земельної реформи. Для нас ключове, щоб ринок землі відбувався прозоро, чесно, щоб було зрозуміло, хто є кінцевими бенефіціарами, хто купує цю землю. Ну і найважливіший момент, щоб не відбувалася концентрація великих масивів в одні руки. І цей попередній варіант про 15% на рівні однієї області однозначно вважаємо неприйнятним, оскільки це суттєве накопичення могло б відбутися кількома фермерами, великими агрохолдингами в межах однієї області. Знаю, що зараз на порядок денний будуть виноситися нові бачення, нові концепції потрібно аналізувати і приймати рішення. Дуже вам дякую. Галина Васильченко з нами була на зв'язку, народна депутатка від «Голосу». Лише додам, що в владній команді вже навіть змінили трошки цифри, які стосуються концентрації землі в одних руках, можливості купівлі. Зокрема, вже тепер пропонують не 15% в області, а 8%, і, зокрема, в об'єднаних територіальних громадах вже 35%. Але поки що, знову ж таки, це тільки цифри і заяви, ми не бачимо конкретного документа, на жаль. Ось такі от новини. Таким буде порядок денний Верховної Ради цього дня. Будемо спостерігати за засіданням. Після 10-ї, як тільки розпочнеться, будемо транслювати його наживо.